Ми у Варшаві організували таку збірку, оголосили, що збираємо потрібні речі, не дивлячись на те, чи це нове, чи ні, тільки щоб це було якісне, щоб це було так, не так, що, знаєте, віддав, щоб не шкода було, тільки таке, що придатне. У нас були плакати, ми розвішували плакати, активно робили рекламу в інтернеті, і дуже багато людей відгукнулися. Ми сьогодні відвідували з самого ранку родини, де загинули годувальники, це в Хмельницькій і Хмельницькій області, і також родини багатодітних атошників, родини тих, хто важко поранений, прикутий до ліжка. Також в них була категорія допомоги, тої зібраної допомоги для самих найменших і самих потребуючих, тому от вони таку частину своїх подарунків приділили для цього будинку.